Поки що, що нового, я побачив дуже багато жінок у владі. Це, ну, у всякому випадку вражає. На перший погляд зразу вразило. От. Що стосується подальшої роботи, ну, відповідно, голова адміністрації довіряє цій команді і з нього спитають персонально, враховуючи, що це не голосуванням іде, а він пропонує цих людей. Відповідно, він за них буде відповідати через деякий час, як вони працюють.